Повербанки, ліхтарі, свічки та генератори – це найпопулярніші товари, які зараз купують містяни, розповіла продавчиня одного з магазинів Альона. Ажіотаж посилився 23 листопада після масованих ракетних ударів по всій Україні. Насправді продажі павербанків та ліхтариків збільшились ще до Чорної п'ятниці, тому що це дійсно зараз дуже актуальні позиції. І насправді, незважаючи на цінники, які зараз є на павербанки та на дані групи товари, люди їх все одно купують. Ціни стартують від 800 гривень на 10 міліампер, на 20 міліампер 299 гривень. Приблизно купують від 5 до 7 павербанків на день. Акумуляторні ліхтарі вже розкупили також всі, сьогодні продали останній. Вони працюють автономно, продали всі останні генератори, було продано 3 штуки. Вони були лише бензинові, дизельних наразі немає, поставки не припиняються, тобто вони постійно їдуть в Україну в зв'язку з ситуацією. Чорна п'ятниця не означає, що всі товари будуть продаватися зі знижкою. На перелік акційних позицій також впливає об'єктивна ситуація в країні, зазначає маркетологиня Тетяна Дроботя. Ми, на жаль, з вами знаходимося в такій ситуації, коли ми нічого не прогнозуємо, бо щодня там якісь ракети летять. Тому купувальна поведінка, звісно, змінилася. Я, наприклад, бачу, як подорожчали свічки. От, наприклад, свічку, яку я раніше купувала за 60 гривень, тепер вона коштує 100. І навіть якщо компанія зробить мені знижку 10%, вона все одно підняла ціни. Тому тут теж треба розуміти, що компанія ніколи не буде продавати собі в мінус. Попри війну, експерти все ж таки радять зробити недорогу покупку в день Чорної п'ятниці. Найвищий попит зараз на товари якраз на виживання, пауербанки, різного роду застосування для екстремальних умов, на продукцію тривалого зберігання. Тобто там зараз ціни і так піднялись, і навіть ті позиції, які раніше коштували, наприклад, 1000 гривень, зараз 2, тобто там майже в 2 рази, тому що всі, хто продає, вони намагаються заробити, це природньо. Ми прифронтове місто, але все одно це дуже приємно розуміти, що життя продовжується, і якби які б страшні умови нас не оточували, в будь-якому разі люди не перестають купувати. Людина, вона витрачає гроші навіть не з того, скільки у неї є, а з того, як вона передбачає майбутнє. Я раджу людям робити те, що вони хочуть, що дійсно підніме їм настрій, що дійсно якось підтримає нашу торгівлю у такі скрутні часи, тому що коли ми купуємо продукцію українську, ми таким чином підтримуємо і нашу економіку, і наші збройні сили, і взагалі тих, хто працює. Олена Пода, Максим Савчук, Суспільне, новини, Запоріжжя.